Трускавецька передає одну гривню з кожної пляшки на підтримку наших захисників. Усім привіт! Мене звуть Хедір Попадюк, і це подкаст Кляті питання зараз. Я та заступник головного редактора Української правди Євген Будрацький будемо говорити про війну і про всі цікаві події, які відбувалися цього тижня. Женя, привіт, привіт. Подій було а, дуже багато і таких, що важко було взагалі повірити за що це все нам. І що такі за подарунки на День Незалежності? Ну, так, багатенько. Я думаю, доведеться ну, тут трошки поговорити. Та, давно просто такого не було, що от, стільки різного з різних сторін і F-16 від шанованих європейських партнерів і. Мертвий Пригожин від нашанованих російських непартнерів і чудові блисковичні спецоперації гур. Коротше, і звільнення роботі, а ну. просто от очі розбігаються з чого почати. Давай почнемо з пригожина, з яким нарешті покінчено. Да, ну, я сподіваюся, бо це може бути такий колись плод-твіст, як в е, різних американських трилерах, коли герой помер, а потім він десь е, виринає. Е, враховуючи, скільки фотографій ми бачили, перегоджено в різних костюмах е, з бородами, то. От... То тобто я один відсоток допускаю, що таке може статися, що десь там. з'явиться... Ну, цей відсоток він допускається з однієї простої причини. Ми ж не допомогу? можемо ніяк це довести. Це да. Ну, Ми спираємося тільки на заяви Кремля, російських... яким ми в основному ніколи не віримо. Ну, заяви тут, Кремля тут доводиться. На заяви джерел російських медіа, яким ми теж не завжди віримо, на якісь заяви э, ПВК Вагнер бійців, які, начебто, мали б щось знати. от. Ну, э, Власне, давай коротко прокоментуємо взагалі, що відбулося, які версії, і мені в контексті загибелі Пригожина, можливо, загибелі Пригожина, цікавіше поговорити про те, як це вплине на війну, на фронт, і що буде з його бійцями ПВК, де вони можуть опинитися. Ну, давай спочатку. Давай, спочатку. Судячи з тих відео, які з'явились, Якщо давайте зразу, тобто та ту, ту ймовірність там відсотково, яку ти яку ти сказав, що він можливо ще живий, та що це чергове інсценування, наприклад, давайте відкладемо поки будемо брати як основну версію, що такі, все. А, якщо це саме так, то яким чином це сталося? Доволі чітко, по-моєму, видно на відео, яке там активно розлетілося одразу, буквально там через годину-дві, напевно, навіть менше, по соцмережах. Там, де жінка знімає, по суті не вмикає як падіння літака, але при цьому на ньому там чітко видно, як вона його коментує, і видно ще сліди, якби на небі від чогось іншого. Тобто вона коли включає, вона коментує, що тільки що було два вибухи, і зараз тут буде. Тіпа... ну, і, і потім стається третій. А, ну. Якби всі от розмови про бомбу на борту, мені доволі дивні. ну, Що стільки недругів у Пригожина, і щоб він допустив навіть, то, щоб борт перед будь-яким польотом не був перевірений, ну, ймовірність дуже мала, скажімо так. А... Хоча я сьогодні читав зранку текст, там вийшов на Мідузі про пригожене, що про все це думають бійці ПВК Вагнер, і там була теза про те, що служба безпеки в нього була хрінова. Ну, але... власне, як і багато що, там було хрінове, але героїзоване, міфологізоване і все інше. Ну, тобто, в цілому, да. Тобто, мені теж, здається, вирогідніша версія. От, ну, перші... розліт то по розліт. По деталям про те, що хвіст і, боку, і одне крило відлетіло, ну, власне, по суті, там. У випадку, якби це був якийсь бомба на борту, то я думаю, там трошки інакше було б пошкодження. От єдине, якщо теж говорити про версію з тим, що це було ПВО, цікаво взагалі. Ну, це ж не те, як було, коли Пригожин, що ну, ПВК-вагнера йшли на Москву, коли він там казав, ППОшник дурак збивав все, що з злітає. Я так розумію, що в випадку збиття літака переважно, це цивільний літак, була дуже довга ланка узгоджень. що Я це не пам'ятаю, що там була дуже ланка узгоджень. По-перше, ну якби чому, скажімо, як це, не треба розмиватись, як на мене, та на інші версії. Як як, колись, як економіст, здається, вчора написав, да бустопригожний підтверджується, це мафіозна країна. Ну, по суті, це ми, ми це і так знаємо: ці пацанячі ігри і е, купа інтерв'ю Путіна про те, що типу що найбільше він не любить своє це зраду. Ну, власне, чим це було два місяці тому, як, як не тією самою зрадою? Да, я колись читав про те, що Росія це велика ОПГ, з поясненням, чому це ОПГ. Ну, як... Абсолютно. Ну, тобто, і ми бачимо чисто паценя розклад. Е, е, Чому ППО? Ну, я теж думаю, що не варто сильно пояснювати, але я просто нагадаю, що два місяці тому Рівно, а, два, місяці. рівно два місяці тому перед збиттям цього літака. Е -е, чим запам'ятався цей заколот? Ну, він запам'ятався, по-перше, тим, що йшли вони доволі спокійно і не маючи практично жодного опору, окрім кого? Окрім повітряних сил, які намагались щось з ними зробити, і чим займався пригожений Вагнера, вони збивали літаки. І коли е вони, типу, з путіним домовились. Е, перше запитання, яке було у всіх цих російських телеграм-каналах, з... тобто типу ми забули про пілотів, які типу, загинули і все інше. Тобто, знаєш, виконавець е, знайти серед повітряних сил. А я просто нагадую, що ППО це є складовою повітряних сил. Знайти серед них, е, якби бажаючого знести нахрен ну, літачок пригожена? Я думаю, було ввалом. Я просто уявляв все одно про це. От як це він ж там за день. До цього тільки там повернувся з Африки. Це ж е, багато людей там хтось мав слідкувати за тим, що він повернувся. Хтось мав дати наказ типу, вбиваємо. Хтось мав е, прислідувати, що от буде виліт з цього аеропорта в цей час, і що от е, в цьому там коридорі. Е, там, я не пам'ятаю, о котрій його конкретно було збито, що буде літати цей літак, і от в нього треба вистрілити, там, донести команду там, від офіцера до того, хто там стоїть на цій установці. Ну, я Це... думаю, перш за все, типу, перше символізм, да? угу. два місяці рівно, раз. По-друге, Африка. Якщо зовсім розкладати, то саме, що зробили з пригоженим? Перше. Зробили унеможливий варіант реакції на будь-яке, що може страпити з А Вагнер максимально розпорошили всюди, де тільки могли. Створили ПВК «Рідут», яке по суті на себе перебирало всі функції повноваження вагнерів в Африці. Та? Самих вагнерів загнали в Білорусь, дали відпускні. Хтось попідписував контракти. Тобто вони їх розпрошили і перш за все роззброїли. Якщо тобто роззброєний роззброєний вагнера по суті, вони унеможливили будь-яку реакцію і дочекались, коли на борту будуть саме не тільки Пригожин, а саме ті. Хто міг би умовно, скажімо там, знаєш, як це повторний заколот зробити? Тобто, якщо Путкіна, наприклад, на борту не було, ну верніше так, він був на борту, тому перша реакція, яка могла би бути, щоб він би просто ухвалив би рішення, що пацани, давайте все, йдемо на Москву. Нам це не подобається. А... а Да, в нього там є якісь заступники і, і все інше, але це все зовсім трошки інший рівень, і трошки інший рівень е посвята, як кажуть. В усі справи Пригожена, ну і плюс е це то, що. Рідко згадують в новинах, але то, що як на мене, там основне що на борту був головний фінансист Пригожина. тобто да. людина, яка відповідала за бухгалтерію, яка знала, як оці всі леві, білі і чорні гроші спрямовувати на фінансування вагнерів, як таких, тобто вони лишились без фінансового потоку. І це саме основне. Тобто, знаєш, перш за все, треба пам'ятати, що вони найманці. Тобто, це не люди, які ідейно підуть зараз щось робити, якщо їм за це грошей не заплатять. Тому просто так вони зараз ідейно, там, умовно, там, на Шойгу, Герасімова, і Герасімова йти іти з помстою, ну, я дуже слабко в це ну, вірю. Я думаю, там, мені здається, там є людей 100, я не знаю, може. Ну, більше. Ну, тому, знаєш, готові. якби... Але знов трошки ще... покіпішують і і забудуть. А, ну врішена може там всередині не будуть забувати, але це таке. Це треба там для того, щоб великий заклад організувати. Як бачили, навіть пригожене не дуже вдавалося. Насправді, як ми коли в спецвипуску по пригожену тоді по заколоту обговорювали а, багато хто з воєнних експертів чітко казали, що ти постійно тією кількістю людей, з якою він йшов, ну, в принципі, хіба що на слабо взяти. Ну, а не прям, щоб він в нього міг вдатись. Е... Я от хотів єдине, що теж додати по ну, можливої акції відплати, що. Е, ну, От вони теж про це там бійці е, вагнерів кажуть, що е, якби це відбулося вбивство Пригожина там через кілька днів чи через тиждень після того, як е, відбувся заколот, вони б ще б якось могли б заорганізуватися. А зараз що да, ну ми всі розмазані, всім не до цього, і вже ніхто нічого робити не буде. Ну, от бачиш, я про те, що ну якби все зрозуміло, так їх готували до того. Тобто, те, що помста була холодною, знаєш, як в мафіозних книжках, що помста має бути холодною. От приблизно ми це побачили. Символізм, розпорошені вагнера, вбивство всієї верхівки, по суті, цієї структури з фінансової точки зору, розвалити фіна... фінансово-найманську структуру. Ну це прям знаєш, це як. В як голку для кащея знаєш знайти. А потім ну, знайти виконавця. Отож, я кажу, що, типу, знайти серед ППОшників, тобто через, серед, серед бійців повітряних сил Російської Федерації, знайти бажаючого гахнути я думаю, там в чергу стояли, а не якось, знаєш, типу, що хтось не хотів виконувати якийсь наказ. Тому, от всі ці фактори, коли складаєш, то ти прекрасно, чудово усвідомлюєш, що типу, що, ну... Так, це не перше політичне. Ну, це можна назвати напевно, полі... я не знаю, як це правильно казати, напевно, не зовсім правильно, типу політичне вбивство. Так? Мені Топ... здається, це політичне вбивство. Да. От... Ну, воно таке, знаєш, таке умовно політичне вбивство, тому що це явно пацанячі розборки, і це явно, типу, показати всім. Е... Це Путін таким чином показує всім, що, коротше, мене зраджувати не треба. З другого боку, він, по суті, показує наступним заколотникам, е... які. Сподіваюсь, будуть, що вірити його словам немає ніякого сенсу, тому що він тебе все одно потім а, намахає. Ну, які слова, до речі, Лукашенка, я згадував гру престолів і цього. Для тих, щоб хто не дивився, так сильно спойлери, ти Лорда Фрея, який вирішальний момент, просто от, дуже криваве всіх зрадив. І от якраз Лукашенко от для мене от такий лорд Фрей, який там та Лукашенка просто балабул, я тобі хочу сказати. Який ну тобто, все, щоб він не говорив, коли там що справджувалось, ну тобто. Yeah, він, звісно, ну, просто був би він був. нормальним, він би просто прийшов би до пригожина, кинув би йому карту, звідки на нього мало готуватись на падіння, понімаєш? А бачиш, він навіть зараз не коментує просто цього. Тому хоча в нього вагнера сидять, ну то що він з ними буде робити, це теж окреме питання. Ну хоча, як це знає, що губернатор провінції Білорусі в російській в Російській імперії буде робити з найманцями росіян. Ну що, що скажу, то і зробить. Да, я тут хотів ще дві тези підкреслити. Перша, ну, що там взагалі вбивство пригожено, що ми зараз спостерігаємо цей розворот, коли путінська машина намагається вже репресувати і бувати, так би мовити, своїх. Бо ми про це говорили також після заколоту, що ультраправим ультрапатріотом приготуватися, і, власне, ми бачили арешт там Стрілкова, цього сумашедшого квачкова. Е, тепер от вбивства Пригожина. Ну, бачите, вони замовкли. Просто так, от якраз всі телеграм-канали. там, Якщо хтось читав вибірки, взагалі, що вони всі писали, е, ніхто ж переважно адекватний, ніхто не писав. Ну наскільки можливо бути адекватним в цій системі координат, ніхто не писав, що. Це українські спецслужби, що це ЦРУ, що це, це якісь... Лавйов це писав. Ну, ну ми ще не ми, ну, конечно, ми там... його виносимо за дужки, бо це е, ж люди... ні, власне, це те, що ми, ми його не виносимо за дужки. Тут в плані, знаєш, типу, що він саме рупор кремлівського. Тобто кремлівський наратив буде розганяти, що це вбили українці. Ну, це настільки все... смішно, да. насправді, ну, типу, в плані таке розганяти. Це наскільки в нас круті? Ні, хоча ми далі будемо говорити, наскільки в нас круті спецслужби, та? але при цьому це. Умовно, ми залізли на закритий, аеродром, на закритий аеродром, або поставили бомбу, або ще, ще веселіше, підкупили, підігнали ППО, або ну, підкупили. Тако, підкупили якось ППОшника, або ще щось для того, щоб грохнути Пригожина. Ну, ну Прямо, ну, значно, ну, такий, такий вже космос. Ну. Ні, я про те, що всі от зараз все розуміють, і з того, що я читав, багатьом цим ура, патріотам не сподобалося, що відбулося. То... Ну, а що вони можуть зробити зараз? Нічого. Ну тикай, ти, ти, ну типу, вони б, напевно, їх, ні, вони всі як це Чекаю, де це було? Е, всі все знають. Ну тобто, це історія про всі все знають і всі все розуміють. Тобто, Але сказати, що Путін вбив пригожене, вони собі дозволити не можуть. Тому що що? Тому що зразу там, ну як мінімум, повторять шлях, якщо не Пригожина, то, то хоча б стрілково. Uh, і все, ну він по суті, знаєш, як це взяв, і Путін по суті надівноморник всім цим зет-патріотам, і вони можуть тепер розповідати все, що хочуть. А від їх хіба що виключно на своїх кухнях? Друзі, є маленьке особисте прохання. Сайт і платформа Мігого запустила премію слушно. Це премія для подкастів. Це вже третій рік, як існує ця премія, і Українська Правда подала подкасти в. Кожну з категорій, і в категорії історія та суспільство є подкаст «2402. Реконструкція. Якщо ви його не слухали, то обов'язково послухали. Там я та мій колега Роман Романюк ми разом розповіли, що відбувалося 24 лютого, в так би мовити. Політичному секторі, що робив президент, міністр оборони, прем'єр-міністр, і зараз ми робимо військову частину цього подкасту. От дуже прошу проголосувати за цей подкаст та за інші подкасти, які будуть вказані в описі цього відео. Хочемо щось виграти, бо подкаст «2402. реконструкція це була дійсно титанічна робота, яку ми проробили, і хотілося, щоб це було відзначено. І якщо ви не слухали, теж залишимо посилання на прослуховування, бо воно того вартує. Тому, якщо можете проголосуйте, лінк буде в описі. Буду дуже вдячний. А другий ну і важливий момент, про який варто поговорити, що взагалі буде з всіма найманцями ПВК Вагнеру, і як це все може вплинути на фронт? Бо знову ж таки, після Путча, після того як вони довго криваво захоплювали Бахмут, вбивши ну понеши великі втрати в живій силі, в першу чергу, зеків, вони відійшли, велика частина там перемістилася в Білорусь. Певна, певна частина, певна, там, частина невелика, невелика, певна частина, і ми їх вже не бачили там, на фронті в цілому ну, довгий час. Вони не приймали участь. А я може... думаю, що так, да, є такий мінусок для нас. Ну, з'являться вони на фронті. Ну, тобто, я дуже сильно ну, сум... Дуже сильно сумніваюся, що вони будуть з погонами вагнерів саме, з шевронами. чи Я думаю, що просто їх зараз розпорошать, вони як найманці, просто підуть в різні структури, будуть, напевно, намагатись триматись уособлено. І, можливо, якщо там дадуть певні гарантії Міністерству оборони і Кремлю, що будуть вести себе спокійно, що їх можуть ще якимось чином використовувати як. Більш-менш автономний підрозділ, але мені чомусь видається, що їх спробують розпрошити. По всім тим підрозділам, по ці ПВК ряду, Штормзет і все, що тільки можна. Просто будуть всі садити їх на контракт. Ну, тим більше там ти бачив, скільки тих приватних армій, ну, типу, як їх там спочатку розвелось багато. Ну, Газпромівська, що... губернатор, кожен у них там намагається якусь там тіпа, приватну армію зробити. Вон, цей дуречок, цей Аксіонов в Криму теж намагався робити щось таке. Тому... Ну, я думаю, що вони з'являться на фронті, ну тому що в них якихось варіантів нема. Тобто їх занадто багато для Африки. А скільки їх? Ну я ж теж ділю повкану Вагнерват на той кастак найманців, який був. На початок вторгнення, і потім з'явився новий костяк з колишніх зеків. Ну і там багато... не те, що новий костяк з колишніх ну, зеків, навіть... там скоріше той старий костяк він лишався, mm. а просто серед зеків були якісь там унікальні там, персонажі, які там, ну, навчились воювати, і які там якось цей костяк почали доповнювати. Тобто... Все інше це був розходник просто для них. Ну, тобто, тобто, тобто гарматне м'ясо, на mm -hmm. яке вони гнали просто. Ну, я думаю, що якщо говорити про якусь статичність е, в плані якогось бойового ядра і того, що ми побачили за ці два місяці, е, як вони куди розходились, я думаю, що там можна говорити десь про 7-10 тисяч. Це uh -huh. такого саме от ядра якогось, причому це я дуже знаєш, по-перше, грубо кажучи, а по друге, я можливо трошки прибільшу саме цей яд... ядреність цього моменту. Тобто, там може бути занадто набагато менше саме таких. Те, що називається, професійних найманців, а може бути більше, ще там зеків, які збереглися, або якісь там нові контрактники, нові підписанти. Вони ж були дуже популярною структурою серед тих добровольців, які хотіли йти воювати в Росії. Тобто, переважно добровольці, які хотіли йти воювати, які не хотіли підписувати контракти, там. Зміни оборони їхнім, вони в основному брали Вагнер, а не інші структури. Тому ну побачимо. Ну тобто, але це все вже розпорошено. тобто вони вже не зібрані, і в мене поки що немає ніяких образів того, щоб вони це ядро могли якимось чином зібрати. Воно вже всюди, розумієш там, в Африці, в Білорусі, вже на фронті. Десь в охоронних структурах по всередині самої Росії ну десь просто десь відпочивають. просто відпочивають. Ну тобто е я не бачу такого, знаєш е навіть від них реакції, якоїсь такої, знаєш емоційної, для того, щоб можна було зробити висновок, що вони якимось чином спробують назад якось зібратись докупи. Скоріше вони будуть розпрошені. Самому Путіну невигідна героїзація Вагнера, ну, як такого. Тобто, в певний момент в моменті Бахмута і в моменті того, що Пригожин творив в інформаційному просторі, як він це все розганяв, в певний момент стало типу апофіозом цього став якраз Ростов, да, в якому зустрічали вагнерів, наче там визволителів, невідомо правда від чого. Да? Тобто визволітелів, визволітелів е, Ростова від Росії, я так зрозумів. Ну, типу, по, -по, -по інакше зрозуміти, що, та, що, як, навіщо вони зустрічали заколотників в своїй державі там, квітами, то доволі дивно. Е, так от, я думаю, що просто що будуть намагатись максимально знизити е, присутність навіть медійну структуру, як Вагнер, зроблять з них. ну, або замовкнуть зовсім, або спробують зробити з них тіпала якусь, наш структуру, яка колись була. Хоча насправді вона ж то всюди є, тільки от вбили верхівку. Я пам'ятаю, це відбувалося вже через кілька тижнів після заколоту, коли на тій самій Росія один почали робити сюжети, там розповідаючи, що Бахмут як вони. Спочатку казали, що от це просто супер операція, коли Пригожин був в печоті, і взагалі наші герої і так далі. А Після путчу невдалого вони почали казати, що ну, взагалі, то це маленьке містечко, а от Маріуполь. І от осада Маріуполя там тривала стільки днів менше набагато. Ну До ясно, вони, що, вони так, що вони та що Маріуполь – це круто. Dai, вони а вони почали применшувати значення Бахмуту. Вони почали применшувати значення ПВК Вагнер. Вони почали применшувати значення взагалі… Цієї операції в той момент взагалі що це все не важливо. Це не була якась стратегічна, а так маленька битва, яка нічого не коштувала. От, тому мені здається, що вони будуть далі йти по цьому сценарію. Або як це теж прийнято в російських федеральних ЗМІ просто ігнорувати якусь тему. І якщо ти про це не говориш, цього Ну, типу я думаю, нема. що про цю тему ще трошки там поговорять про в контексті білоруського цього табору. От по ньому ми можемо потім буде робити висновки, коли при цьому білоруський район вже півтора місяці не спостерігає його зменшення. Mm -hmm. Ну тобто, по-перше, вони спочатку на 8 тисяч туди осіб нагнали, типу, що буде такий тайбер, а Потім почали трошки скручуватись, скрутились до двох, а потім що там в останні кілька днів перед збиттям літака Пригожена. Вони показували, що типу, вони вже ще зменшувались. Навіщо? Ну, Я не знаю, але думаю, що це просто було констатацією того, наскільки їх багато лишалось там просто. А зараз побачимо, що якщо вони там скрутять цей табір і просто поїдуть в Росію, то, значить. Ну, значить, так закінчилась історія: знаєш, як це, чорного якогось такого афіріста. <зас> <зас> Цікаво, ну останнє, що я хочу сказати, що його ж теж так е, героїзували, що ПВК, яку знає весь світ, і... ну хай героїзують. Насправді, Ні, типу, я просто про те, що об, об... Е, їхня держава вартує саме таких героїв. Тобто, верніше не так е, держава, в якій от такі е, гнилі персонажі стають героями, як це просто вартує того, що вони такі герої. Ну, я просто хотів сказати про те, що фінал ПВК Вагнер якраз відбувся через Україну, об яку вони фактично і зламалися. Ну, і, це, і це цікаво, і добре. А давай говорити вже про інші теж хороші теми. Давай поговоримо про фонарти, і я думаю, слід почати з звільнення роботи Ну, це дуже важлива тема, тому що. А щоб ви розуміли, ми просто так, знаєш, не так часто згадували це, але бої за роботи не тривали, по суті, ну, два з половиною з 6 червня. Тобто, на... ЗСУ підійшли туди фактично на третій день того, що в нас ну, назвали початком контрнаступу, тобто з 4 червня. І десь 6 червня, оце виходить там два з половиною місяці, були бої зароботани. Ну то, що чому воно так ми здається, в минулому випуску показувало, да, що там тіпа, лінія, там, де Велика Новосілка, і Старомлинівка, і Старомайорське, і урожайне, вона перегорнена, прямо перегорнена роботами. Тобто, тут роботи не вся ця лінія зразу вперлась в неї, і треба було її потроху, потроху як. По камінчику розбирати. А там трошки далі вона лінія була. Лінія оборони, так. лінія оборони росіян, вибудована росіянами. Так. Тому роботи на це. Ну, по суті, якщо знаєш, типу, щоб не затримувати саме часу по фронту, ну, там мається на увазі по всьому, в цей тиждень фактично був тижнем боїв. Але без якихось е територіальних та, якихось досягненнях однієї чи другої сторони, от напевно, окрім Роботина. Ну. От, тобто, Роботина — це от саме такий показовий епізод цього тижня. Е тому на всіх інших просто ділянках все відбувалось приблизно, е якщо ми говоримо про статичність фронту, який був тиждень тому, то от, от десь він так, так воно все і відбувалось. Тобто, всюди бої гарячі. Але якогось кардинального руху в один чи в другий бік на всіх інших ділянках не відбулось. Тобто в Куп'янську ми купували їхні спроби атаки показали, що в Сінківці ми. Ну це околиця Куп'янська, що в Сінківці ми, і не те, що вони розповідали, що ми там ледь не з Куп'янська не біжимо. Потім нижче на Свадівському напрямку. Так само лінія стабіл... стабілізувалась в одній точці, там в районі Нової Горівки. Ну і на всіх ділянках там Авдіївка, Бахмут. В Бахмут ми побачили кадри з Кліщівки, що наші заходять в населений пункт безпосередньо. Але знову це просто кадри. Поки що це ніякого такого великого прогресу. Там ніхто не підтверджував. Авдіївка спроби їхнього нападу. Мар'їнка, бої тривають, Вогледар – поки що стабільно. Ну і тут ми переходимо на той напрямок, на якому щось відбувається. Тобто мається на увазі щось. Саме якесь таке зі змінами. Та. Зі змінами, це от якраз ми розширюємо трошки від урожайного трошки стабільну, якби розширюємо трошки свою присутність там. Ну і роботи не по суті вже Ну, важливість цього пункту підкреслюється тим, про його звільнення говорив президент. Ну тобто, це насправді дуже важливо, коли це показово про населені пункти. Коли ми не чули жодного підтвердження від Міноборони, а вже чекали президента, тобто, коли президент скаже. Тому я сподіваюся, що ті речі, про які там говорилось в нас в багатьох змі, особливо там західних. З приводу того, що ми там заглохнемо, я сподіваюся, що це трошки якось змінить, хоча б моральний морально вольовий дух, і змінить їх тожки ставлення до того, що в нас відбувається, тому що як я чув, західні експерти нам казали, навіть що мої роботи не не проб'ємо. Ну казали, що роботи неприб'єм, казали, що ми неправильно використовуємо сили, розпорошуємо по всіх фронтах, і треба все в одному місці стягнути і зробити вирішальний удар. На що, власне, теж Зеленський змушений був реагувати на одній з останніх своїх ну, прес-конференцій. Не пам'ятаю, в якій саме де він розповідав, якраз що ну. Чому це неможливо? от. І мені якраз в цьому контексті ще цікаво, що вчора ввечері на Street Journal вийшла новина про те, що залужений заявив американцям, що Збройні сили на порозі прориву. От, і я подумав, що це пов'язано якраз з Ну, я, я хотів би сподіватися, розумієш, я ж більше, cioè... знаєш, я ж реаліст, ну тому, ну, власне, хто б бачив карту або просто відкрити, подивіться, роботи не. Звільнення роботи нам дає е, можливість в нового контролю дороги на такмак. Mm -hmm. Такмак це один з найважливіших пунктів, який буде е, взагалі в нашому бажанні е, дійти до Азовського моря і перерізати їм коридор в Крим. І який із якого, я так розумію, вони зробили бастіон? Mm, вони роблять бастіон, да, тому що вони теж це розуміють. Тобто, е, насправді ми отримали от вся, вся літня кампанія, яка от, от зараз. Літо завершується, то, вся ця літня кампанія вона показала те, що ми, вони все, як це все-все бачили. Тобто нам потрібен був пробити коридор, їхній коридор в Крим, а їм. Потрібно було цього не допустити. І всі інші маневри на інших напрямках вони всі, якби знаєш, як це не, не, хочеться, не хочеться говорити цих слів, знаєш, типу, але відтанцьовують від цієї точки. <гум> ну тобто, все відбувається там. Всі інші напрямки, це е, часто те, що може вплинути на, е, скажімо, розстановку сил саме на тому напрямку. Тому що будь-які наші успіхи під Бахмутом змусять їх перекинути під Бахмут якісь додаткові сили. Ці додаткові сили буде не вистачати саме на основному напрямку. Нашому е, тому та сама історія в нас. Тобто, якщо в раптом в них, тфу -тфу -тфу, не дай Боже. В них там щось вийде на Куп'янському напрямку, то значить, нам треба буде думати, щоб в когось перекидувати туди. Тому от, от зараз це все от на, на, йде напроти роботи. Ну, по суті, коротше, Мелітопольський, бердянський напрямок у нас зараз самі основні. Тому. Будемо бачити, що далі буде, і будемо сподіватися, що е, джерела західних змі, які посилаються на те, що залужний щось говорив. Тому що залужний е, вголос такого не говорив, як ми пам'ятаємо. Е, що це може мати під собою певне там підґрунтя? Я ж так розумію, що звільнення роботи, но, воно ну це була якась складна. Точка, тобто, ну, це, це, це пункт. була дуже складна точка, тому що, ну, от вчора ми в, в, тому, господи, в фронтлайні ми говорили з Мадяром е, про е, мінування. Там, якщо хтось не бачив, подивіться, але він доволі чітко розповідав, що, типу, що одна той. У МЗ, ну типу, цей універсальний мінний загороджувач, який і, е, він може там одномоментно тобі дистанційно випускати таку кількість мін на таку, ну, там, на такій кількості, там на такій е, е, площі землі, що ти просто ну реально ти фізично просто цього не можеш пройти. Ну, тобто, умовно, там була цифра, наприклад, одна, є така е невелика, вибухова, вибуховий елемент, ну, типа міна, по суті, да, маленька, називається Ліпісток. Угу. Ну, в ній там щось там. Ну, коротше, в ній дуже не невеликий вибуховий заряд. Ну, Це та але... міна, яка міна, але ви, поки ви, не наступ... да, ви її просто не бачите, по-перше, тому що вона. Її робота проста. Тобто, вона вас не вб'є, але без кінцівки лишить. Ну, Тобто, ви на неї наступите і там. Ну, коротше, і це буде великою, великою проблемою. Так от, і він якраз виключно про ці лепестки сказав, що один дистанційний крок розкидання на площу в одному моменті цей ОМЗ може зробити, на секундочку, 2100 лепестків. Просто він просто пускає: це ще. Без всіх інших мін, тобто ми не говоримо про, про протипіхотні такі стандартні, класичні, ми не говоримо про протитанкові. Ну тобто, от кількість мін, яка там, вона просто зашкалює, насправді. І коли росіяни відступають, вони так само все навколо себе за собою, все мінують. Тобто будь-яку ділянку. Тобто нашим а, хлопцям і дівчатам, які там, а, Воюють на на цих напрямках, їм доводиться, по-перше, там одна, одна справа там проїжджати на бронетехніці, та інша справа, щоб ножками йти. А для того, щоб будь-яку розвідку здійснювати, треба йти ножками. Тому що будь-який коптер зверху, він тобі не дасть і не покаже того, що ти можеш ножками побачити. Ну, тобто, і хто? Цілі задаються теж часто і ножками. А ножками це значить часто в темряві, і по тим і по тим, скажімо по тим, по тим якимось стежкам, які повністю просачені тими мінами. Ну тому це доволі Кладно, і це зовсім, ну, типу, це зовсім не те, як ми оборонялись, наприклад, на Бахмут, як ми обороняли. А вони обороняються. Просто ну я, я, я би це назвав така, знаєш, така. Досить така тваринна тактика, тобто, тому що ну, е їм плювати просто на цю територію. Тобто вони собі, от ми, ми тільки можемо собі уявити, що ми будемо робити з тими територіями, з цією кількістю мін, яка там є, після звільнення. Ну, це жесть буде. ну, тобто, Це просто нереальні речі. Ну тобто, що нам треба буде розміновувати, які великі площі. А це і наскільки треба це і наскільки це небезпечно, і наскільки це десятиліть вперед? Ну тобто, їм на це плювати, бо це не їх земля, це наша земля. І, і вони це усвідомлюють, розуміють, і вони розкидають все, все роблять так, що вони відступаючи, просто все зруйновують. Ну тобто, ти, ти знаєш, умовно, ми звільнювали Харківську область і Херсон з бажанням нічого. Ну, скажімо, нічого особливо не порушити. Ну, ясно, що в Відні є руйнування. А що роблять вони? Ну, ми бачимо, як вони намагаються вберегти свої міста. Просто воно просто... вони, розумієш, вони атакували, там, зносили Маріуполі Рубіжне в ноль. Вони обороняються, зносять всі наші населені пункти, які ми звільняємо, теж в ноль. Ну тобто їм реально плювати. Тому от тут це я просто такий довгий спіч, саме про те, що це складно. Ну тобто, це речі, які прям не співмірні навіть тим, що робили самі росіяни. на Бахмут коли йшли, тобто, це дуже складно дається кожен метр складно. Тому коли ми говоримо, що робота не звільнена. Це дуже хороша новина. Це, це прям дуже-дуже хороша новина, і треба не дивитись там на те, скільки в роботному там населення, або який він там по площі, то е, населений пункт. Треба розуміти, що реально для нього воювати було тяжко, і досить до сих пір тяжко, тому що ну, росіяни ж е, умовно на можливість контратаки для себе зберігають е, і на тому напрямку, в тому числі. Тому я думаю, що тут треба сказати, що окей. Роботи не дуже добре, клас. Давайте пробуємо, ну, типу, давайте пробувати далі. Хотів єдине додати про ці ліпістки. Я пам'ятаю, як я був на тренінгу по такмеду, і ми якраз в один з днів шукали, нам показували різні типи мін, і було практичне завдання вийти і познаходити. Ну, це було в день. Взимку здається, і реально дуже важко побачити, що десь там якась міна, натяжка, ще щось. І відповідно, якщо ти це робиш в темряві, то це ще важче і складніше. Тому да, а я хотів єдина про теж про роботи на. Питати, я так розумію, там далі буде якесь спросування, хотілося б це вірити. Хоть, ну там далі Новопрокіп в да. Новопрокопівка гостро, да, ну, я вже заговорюсь. А, от і, і, ну, але вони там знову зігнали купу сил. Угу. Та кількість підрозділів, які зганяють росіяни зараз туди, свідчить про те, що так вони дуже сильно побоюються, що ми там якимось чином прорвемось. Угу. Ну, будемо, будемо на це сподіватися, бо теж коли ти дивишся по мапі Діпстейт цим фільтром їхніх е фортифікаційних споруд, то там ну, теж видно, що от якраз е наступна лінія там довга це от, е над солодкою балкою, якраз ну, нижче на навпро... Копівки, і мені теж цікаво, як, наскільки там складно буде рухатися, і чи буде це черговою точкою, в яку доведеться довго перебувати. Ну ти ж бачиш там, я вже бачив нові нові, то що вони вже позаду себе вже починають ще там щось добудовувати. Хоча б... Як мені пояснювали інженери, ну військові інженери кажуть, що там це вже виглядає нелогічно, прям промислі якимось авральним цим. Ну типу, там за своїми всіма лініями оборони вони ще щось рають. Ну, типу, не каже нелогічно, тому що в них не не вистачить просто фізичних підрозділів, які можуть так, так використовувати цю маневрену оборону. Угу. Ну, побачимо. Ну я про просто давай побачимо саме як буде чи не буде рух на тому напрямку, а тоді будемо вже говорити про те, де ми яку лінію ще можемо до якої дійти. Да. Ну так, да, єдине, що треба констатувати, що звільнення роботи ну, це добре. І сподіваюся, що в наступні епізоди ми теж поговоримо про більше таких звільнень. А Наступна теж чудова тема це цікаві спецоперації, які відбувалися протягом цього тижня. спецоперації ГУР. Ми побачили... да, переважно спецоперації ГУР прям. Гур цього тижня просто там молодці молодці, просто красавці. Ну про все, що вони виробляли цього тижня. Інколи воно мені, чесно кажучи, з перебором по ризику, але, але слід, знаєш, типу, варто віддати належне. Це вони досить ефектні, ці всі а, операції, які були. Теж не знаю, з якої почати. В нас є. Ця цікава спецоперація по посадці російського гелікоптера. Не, гелікоптера. Ні, російський гелікоптер. Якщо ви хочете про неї якось докладно почути, включіть у печат. Він там ну тут буквально там там. Просто я не хочу ви забрати хліб у кравця, uh -huh. Він цю тему нарив. Він молодець. Він приніс ексклюзив. Тому він там розповідає, як наші як наш ГУР виходило на пілота, перевозило його родину сюди. Після того як перевезло родину сюди, виконали льотне. Ну він виконав льотне завдання, як пробували там переконати тих екіпаж. Теж піти на співпрацю, вони не пішли, їх ліквідували. Ну, в, коротше, в нас тепер є один гелікоптер, і саме головний висновок, який з цього можна зробити: по-перше, ми можемо здійснити такі операції. По-друге, Кожен екіпаж російського будь-якого авіаційного чи вертолітного вертолітного якоїсь парку, да, буде тепер, напевно, дуже сильно подивлюватись на своїх колег і думати, чи не залетить він десь вглиб в глиб в тил в Це з одного боку, а з другого боку, бачите, я думаю, що я впевнений, що Агуру виконує всі свої домовленості перед цим. Пілотом, який пролетів, і, можливо, він буде не першим. Ну, верніше, так я сподіваюся, що він буде не першим. І, не і він не перший саме в плані солдатів, які переходили на цей бік, або просто здавались в полон. Але я сподіваюся, що таких серед пілотів буде більше. Так, да. Ну і плюс має вийти ще фільм від гур. Ну так, да, 7 вересня, це ще, як це, 7 вересня, дивіться всіх кінотеатрах. Так. Да, мені це буде, да, цікаво це подивитися. Друга цікава операція це висадка, знову ж таки, гур в Криму. Висадка гур в Криму і робота по С400 в Криму, і робота по вишкам Бойка в Криму, ну по суті там. Це все-таки, я так розумію, знаєш, є такий жарт, типу, Будановому обіцяв літо 2023 в Криму, але, але таке схоже, схоже на те, що він обіцяв просто своїм пацанам з розвідки, а не, а не всім нам. Ну, це я жартую, звісно. Але ну то, що е, їх одразу всі три можна там, ну, умовно, там операція на Тартанхуті з да, ну, ну, Це явно символічний характер вона носило. Е, і, скажімо так. Воно двояко сприймається ну тому, що типу, з одного боку, я розумію, що це по перше підвищує нашу мораль, що ми можемо там бути, допомагає умовно людям в Криму, які чекають зсу якби дають їм сил, то що показують, типу, що да, ми десь тут поруч, і ми можемо це робити. Тобто дають їм якихось сил. З іншого боку, це дуже ризиковані штуки, які часто завершуються зовсім не так, як хотілося б е, всім нам. Тобто, це не завжди е, як це, казка з фінальним райдужним кінцем героїчного бойовика. Ну, тобто, інколи буває так, як там було минулого року декілька разів на Зміїному. Що ці операції закінчились дуже, дуже, дуже криваво, на жаль. І саме з цього боку, я дивлюсь, що для мене там, типу, наскільки ми той ризик враховуємо, часто з характером Буданова і з характером його дій, часто мені здається, що ризик той трошки завищений. Але ну вони бачили, вони кажуть, що в нас якось втрат нема, я не знаю. Але ну, типу, символічно це дуже символічна дія і дуже показова. Та, що, типу, ми прямо в глибокий їхній тил зайшли, не робили шороху. Наробили шороху і вийшли. А це з одного боку, з другого боку, що в нас? А, вишки бойка, вишки бойка с 400, ну, типу, знищення з 400. В мене в обох цих операціях саме головний показник був один. Ми їх бачили. Поясню, що я маю на увазі. Ми їх бачили з дрона, з нашого дрона, з дрона нашої розвідки. І це в умовах перенасиченої ППО в Криму. Тобто, це значить, що їхні ППО цього дрона не бачили. А це говорить про те, що. Нас щось цікаве є, яке дозволяє нам а, прям супроводжувати і координувати операції, будучи по суті в, в, особливо непоміченим для російських систем ППО, да я тут єдине хотів би уточнити, ну чи перепитати навіть я десь теж про це читав: про дрони, які ну літають в глибокому тилу і залишаються непоміченими, але я зрозумів, що це історія ну в два боки, тобто. Що десь на території е, України теж можуть літати якісь їхні ну, звісно, дрони. Звісно, що які можуть, не... мається на увазі, що просто в нас це не така насичена ППО. Да, мені от було цікаво, що ну я в якийсь момент зрозумів, що десь там над е, містами щось літає, і ти це можеш не побачити. І відповідно у них теж щось літає, і вони цього можуть не побачити. Ну так, ні, ну можуть не побачити. Ну дивись, з вишками бойка, окей, зрозуміло. Там вони там розповідали там, типу, бій літака су 30 СМ та з нашими катерами. Вони там сказали, що вони кудись там влучили. Наші сказали, що ніхто нікуди не влучав. По відео ні одна, ні друга сторона. Ну, типу, ну чесно. Типу, я не побачив влучання по катеру, але mm -hmm. я й не побачив чогось іншого. Ну, тобто не знаю по другому, другому епізоду, от більш. Такому показовому, про вибиття С-400, ну, типу, там великої гордості російських зброярів. Ну, уявіть собі, стоїть С-400. Що таке С-400? С-400 це, типу, російська відповідь на Петріоти. Петріот. Типу, це. Модернізована, апгрейднута С-300, звичайна, яка стала С-400, вони там носили з нею дуже-дуже довго, система дуже дорога, і має, систему забезп... і має мати систему забезпечення велику. Це. Оце особливий показовий приклад. Тому що вона має мати, вона просто стоїть навколо неї ще її для підстраховки, для підтримки там стоять інші з меншого типу там тори і панцери як пам'ятаєте, колись, по-моєму, з Москвою так, не на змійному якраз так було, що Тор і Панцер стояв поруч з С300. Ну, типу, захищав цю С-300, яка просто ну, на іншій цілі. Різниця між С300 і С400 в дальності. Тобто С400 може там на 400 км загнатись. Ну, Тобто С-300 не могла. С400 може балістику? Може, на жаль. Угу. А, ну, Це теж да, важливо. Та. І а, виходить так, що навколо неї стоїть дві релегії. Які мали б виявити, до речі, наш дрон. там, там Подльот може бути, в неї в самій Релеска дуже крута стоїть. А, в, ну, от Я все це розповідаю. Тобто, система допомоги для цієї, для цієї установки, для цього комплексу, вона настільки значна. що... Коли вони не помічають нашу ракету і не реагують на нашу ракету, і не помічають, що ми ще й це все знімаємо, ну це прям вищий плотаж з нашого боку. Тобто е вибити таку штуку, це прям великий, великий-великий е успіх. Я би сказав, не знаєш, це великий тріумф. Ну так, да, враховуючи, що їхня мета вибити всі наші патріоти, і ми не бачили ще жодного відео, як вони це робили. А тут, ну фактично, їхній Ну, патріот. да, ми побачили в. Пряме влучання в комплекс, як каже Бетусов Нептуном, ракету Нептун, але я не знаю. Я тут не можу сказати. тобто, по віду я, я не можу розрізнити якусь ракету, якщо в нього за своїми джерелами є, що це Нептун, то це була б, знаєш, друга ціль Нептуна дуже велика, яку він вполював. Угу. Ну тобто С-400 це вже другий, насправді впольований, ну якби, але щоб прямо в Криму в глибокому захищеному ППОшними, просякнутими ППОшним захистом. Вбити, вибити систему ППО, <типо> типу, найкрутішого в Росії. Це дуже круто. А скільки взагалі в них? От тут в мене, ви знаєш, я спеціально як ми ж якраз меж перед ефіром я казав, що от тут в мене здається трошки. Є певні складнощі з розумінням того, чи вони у них всіх є. Тому що вони говорять, що у них там їх 75 дивізіонів. Ну, типу там. Це дуже багато. Ну, типа, це прям дуже-дуже багато. І, Звісно, територія Росії велика. ППО мусить працювати по всім кордонам. Не забувайте, що це все небо контролювати і все інше. Але просто цифри такі великі. Ну, і плюс вони розповідають, що ну, є, вона називається С-400 Тріумф, це, типу, її експортна назва. Тобто, коли вони продають її там, на міжнародний ринок, вони е, е, знову продані, які різняться дуже сильно. В, якщо ви відкриєте, просто не там, в вугалі умовно, з, типу, скільки коштує С400, вам виб'є одразу, що, типу, що е, там, ціна дивізіона там, буде десь, здається, один мільярд е, чи то 250, чи то 225 е, мільйонів доларів. Uh -huh. Двізон – це умовно пускова. Це виходить РЛС, командний пункт, машина підтримки і 12 пускових. Mm -hmm. ну, це стандартна історія. Де, це стандартно, вона може варіюватись, тому я тут не, не можу говорити, що от прям 12 це прям точно, точно. Так от, виходить так, що там, всюди ви знайдете цей мільярд, і дуже часто на цю цифру хтось посилається. Я посилаюсь на реальні речі, які є реальними контрактами. Тобто, Десь там, якраз, за кілька років до початку повномасштабної війни вони продавали Туреччині чотири дивізіони С 400 Тріумф. І сума контракту була 2,5 мільярда доларів <смі> за 4. Тобто, як мінімум, якщо з цього розрахунку, або вони просто дисконт зробили там, в 50%, а по суті <смі> в 200% знаєш, що, типу, на, на той, в два рази дешевше, вони продавали е, це туркам. Не знаю, ну тобто це реальна цифра. Я не знаю, чи були там якісь дисконти, але якщо от зважати на цю реальну цифру, то це одного е, дивізіона десь порядка там шестиста шестиста мільйонів доларів. Це теж божевільні цифри. Це прям тому в мене якраз от саме тому в мене от. Знаєш, типу, от з вартості я зразу переходжу до того, що 75 дивізіонів, які максимально розганяються по цифрам, вони доволі для мене сумнівні. Але тому що сумнівні, тому що ми їх прямо на фронті сильно не бачимо. А не використовувати таку непогану штуку якось дивно, коли вона в тебе є, а в тебе постійно там. А тобі постійно щось залітає на твою територію. Ну, ясно, І що вони. не Москви. будуть... Ну, Вони не будуть, типу, С-400 використовувати для того, щоб збивати дешеві дрони. Тому що я не знаю, який там курс зараз по рубля там. Ну, близько трошки менше 100. Ну, от там здається, за останніми цифрами: одна ракета, один запуск. Один запуск ракети. С-400, він. Дорівнював десь порядка 10-11 мільйонів рублів. Угу. Ну тобто, це, знаєш, зносити дешевий дрон такими штуками. це Вічна історія ППОшників, з якими ми теж розмовляємо, чи варто зносити дешахеди за 200 тисяч там, ракету умовного Петріота, яка коштує 3 мільйони доларів. Ну так, да, розумію. Це якраз про цей Приклад, хотів теж сказати. А, ну, це да, дуже класно. Сподіваюся, що чим менше в них ППО, тим краще для нас. Я сподіваюся, що ми будемо. Чим здавати... менше в них ППО, тим краще будуть літати наші F-16. Да. Давай тепер поговоримо про F-16. Ну, Бачиш, який перехід зразу став. Не спланований на разу. Ну, я нарешті тішу, що коли ми говоримо про F-16, ми вже говоримо про. Те, що і конкретні країни пообіцяли конкретну кількість літаків. Е, я з усім твітером дуже сміявся. Спочатку була цифра 42 угу. І ті, хто читав е, голоса Адамса автостопом по галактикам і пам'ятає про відповідь на питання життя е, всього такого, сенсу життя всього такого, що це є відповіддю і для України це якраз. Символічна відповідь, типу 42 літаки. Потім я так розумію, там кілька... треба пояснювати да. зараз. Да, я тобі поясню в плані там, типу 42 літаки від Нідерландів. Е Міністр оборони Нідерландів дуже чітко пояснила, що це значить. Тому що коли. Е Тись десь, десь на європейській правді в нас вийшло інтерв'ю з міністеркою оборони mm -hmm. Нідерландів Кайсою Олонгрен. Подивіться обов'язково, там якраз те, що я зараз кажу там в хвилині, вона там розповідає в 15 хвилинах і пояснює, що і як, і на яких умовах, і що не все ще там прямо ж так домовлено, що треба певні у дотриманні якихось умов. Так от, в Нідерландах є 42 літаки f 16, вони переходять на F-35, тобто, по суті, вони f 16 хочуть нам передати. Але ну тобто, по суті, вони можуть передати нам все. Але вони сказали про те, що певна кількість літаків вони подивляться на технічний стан. Певну кількість літаків, можливо, будуть використовувати виключно як донори. Угу. А певну кількість літаків вони залишать для того, щоб власне готувати пілотів. Наших літати на F-16, тобто буде не буде трошки, я так зрозумів, що е, коли Володимир Зеленський це говорив, він тро, ну, типу, він технічних деталей трошки там дещо поплутав. Ну в плані того, що він сказав, що е, будуть тренувати пілотів. Як тільки дотренують, то на цих же літаках, на яких тренувались, типу, в, е, наші пілоти полетять. Типу. Умовно, як пояснила міністерка оборони Нідерландів, це трошки інакше, тобто, буде якась певна кількість машин, які, на яких будуть наші тренуватися, і от вони потренувалися, і певна кількість їх технічно будуть інші готувати для того, щоб нам передавати, а ці будуть лишати для тренування. Mm -hmm. Тобто, напевно, це не буде говоритись про всі 42 одразу. Але ну там ну, я не знаю, сьогодні, я підозрюю, що це йдеться. Ну, типу, я підозрюю, що ми там зійдемось на цифрі там в, в три ескадрилі в 36 штук. Про що ми можемо говорити? Це я виключно зараз, знаєш там. Е Просто прогнозую. Ну тобто, тому що вони сказали, що типу, не всі 42 ми можемо вам передати, де що там нам лишиться. Але коли вони кажуть, де що лишиться, там явно не про десятки, що вони собі лишать. Це від Нідерландів. Ну, ще є Данія, ще є Норвегія, ще є дві країни. Причому в Данії взагалі зовсім цікаво, тому що, судячи з заяв, причому данійська сторона на це теж якби, підтверджує. Вони нам хочуть передати 20 ой, господи, 19. Машин по формулі 6, 6-7. 7 в 2025 році, 6 в 2024 році. Я в зворотньому порядку, тому що це найцікавіше. Угу. І 6 до кінця 2023-го. Це доволі цікава історія, тому що ми отримуємо літаки по суті раніше, ніж наші пілоти формально завершать своє навчання від Данії. Не знаю, чи це так, чи це чого чи це, чого може бути аргументом для підтвердження того, що наші хлопці вже. Готувались, напевно, або ні, тому що як ми колись, коли розмовляли про дитакі, пам'ятаєш, ми говорили, що типу стандартний курс навчання для пілота машин, типу таких, які, типу F-16. Ну і всі ті, які ми перераховували тоді, Гріпен, який теж варто буде згадати, він десь ну от в королівських повітряних силах Великобританії він склав два роки. Ясно, що в нас є база якась. Тобто воно вже зменшується. Але при цьому всьому всьому е, всі говорять про мінімум 8 місяців. Тобто 6-8 місяців це той взагалі мінімум, який може бути. Це для пілота. І, бо знаєш, завжди в літаку є, як всі сприймають як картинку. Літак, пілот. Все. Але проблема ж не тільки в пілоті. Ну, я так розумію, там ще є. -16. На землі на землі пілота ведуть. Це інше, Ми зараз це теж поговоримо. На землі пілота, пілота ведуть часто кілька десятків людей. Я не говорю тільки про. Технічне забезпечення, Я не говорю тільки про тих, хто ремонтує літак, хто його а, в справному стані тримає. А є ще ж диспетчера, а, яким теж треба буде перебудовуватись, тому що вони спрацювали, там, вели сушки, міги і багато чого, того, що не є F-16 і не є там умовним гріпеном, наприклад. Тому е, це часто кілька десятків людей на одного пілота. Буває більше, ніж кілька десятків людей. І це ще е, тому я кажу, що не можна впиратися тільки в пілота. Тому що є багато ще речей, які нам потрібно буде зрозуміти, як з цим всім, е, коли е, умовно наші, коли я в'їзди в Великобританію, пам'ятаєш на навчання mm -hmm. е, наших е, танкістів, артилеристів і піхоти. То там було було, як, як в танку, да? є механік, є е, командир, є той, хто заводить снаряди. Так от, ну от, механіки навчались окремо. Та сама історія буде і тут. Ну, тобто, будуть пілоти, будуть механіки, будуть е, диспетчера, тобто, дуже багато якихось. І це все. Е, Треба зрозуміти, що це все доволі складно а, забезпечити, тому що хто-хто а, а пілот, має бути англійською володіти. Це прям. А в нас не всі, на жаль, мають це вміння. А, якщо там, з механіками, інженером і диспетчером це трошки інакше, ну, там, тобто, то тут воно must-have. І а, плюс до цього: інфраструктуру треба підготувати. Теж говорилось неодноразово там, на елементарному прикладі. Це він елементарний, тому що не хочеться заглиблюватися в подальші деталі аеродромів наших непідготованих. Ну, тим більше в умовах війни, да, діючої. Там є ще проблема злітих смуг, які в нас старі бетонкі. І, от в неї в основному там, знаєш, от не від неї в основному всіфровують е, цю розмову про інфраструктуру. Тобто нам їх треба поміняти, тому що в 16 має е, е, я сказав, не, не, не хлипку, але не настільки таку стійку передні шасі для того, щоб по нашим бетонкам нормально злітати. Це якщо зовсім просто, там все звісно, технічно це трошки складніше. Але якщо ми поліземо в дєбрі, то ми ж будемо години, ти ж знаєш авіацію. Я люблю години uh -huh. три ми можемо розмовляти про це. Тому всі ці речі вони мають бути враховані, і це процес доволі не швидкий. Тому я прогнозую там появу Ф-16, умовно десь навесні. Uh -huh. ну, ну просто. Це складно. Ми хочемо, звісно, ми всі хочемо, але це складно, як ми побачили по танкам, що нам прогнозували навесні, а де ми бачили танки? вже влітку. А сідали наші на танки в кінці січня, перші. Тобто це танки, це трошки інша техніка і трошки інші строки підготовки. Так, це зовсім інша машина, тим більше що тобі треба дивитись на то. Ну просто ти типу, політав на одній системі, тут зовсім інша система. Ну от ми про про Нідерланди, Данію, щоб я сильно не збивався на технічну частину. Uh -huh. Говорячи про Норвегію, яка начебто теж вже погодила, в них в 16 не так багато. Але ну, типу, там від 5 до 12 штук вони нам можуть дати е, умовно. Ну і, і триває все ще розмова про гріпіни. Тобто, в Швеції я так зрозумів, що туди поїде наша технічна місія перша тестова, яка поїде подивитись на гріпіни і на можливість їхньої адаптації в умовах української війни з Росією. Е, і чи ми можемо розраховувати на Гріпини в тому числі? Е, я так розумію, що. Те, що називається, як це, візійна, візійна домовленість є. Ну, тобто, якщо нам не, типу, підходять, а, і ш, то в шведи не будуть проти того, щоб ми там, їх використовували. Тому будемо бачити просто Гріпен трошки інший. Розмови про те, що в нас буде зоопарк, і, ну, типу, знову зоопарк, як було з танками, тіпа, як з всіма іншими озброєнням. Оці розмови я майже на корню хотів би виробити з однієї простої причини. Друзі, в нас зараз зоопарк в авіації. На Су-24, Су-25, Су-27 і Міг 29. Зовсім всі різні машини, зовсім по-різному обслуговуються. Тому, ну, тому, якщо там буде Гріпін і F-16, то хай буде більше. Я думаю, що наші механіки з задоволенням візьмуть Працювати на себе цей з головний з біль цей головний біль для того, щоб розібратися. Е, зрозуміло. Е, да, я б ще б людина додав про в контексті літаків своє велике розчарування позицією. Одного з моїх улюблених режисерів, який є датчанином Ларса фон Трієра, який написав якийсь, прочте за слово, всратий пост про те, що російське життя теж важливі, звернувшись до Зеленського і до е, хто в Данії, е, Прем'єр, чи трошки забув. Якраз хто сидів в кабіні з Зеленським на в 16? Ми не пам'ятаємо. Ну, коротше, типо він звернувся до Зеленського, до уряду Данії, що, типу, наскільки це все? Страшно, і російське життя важливі, знаєш, давай не перетворювати це на той Але... на кіно. Той, бо я згадаю свою артхаус на минуле і скажу, що фонте'єр для мене закінчився на антихристі. О, я і я, я хотів я би люблю... його пам'ятати договілями мандер... І, і мандерли. Не люблю мандерли, я люблю антихрист. <ріст> да, Давай на цьому закінчимо. А Дякую тобі за те, що все детально розповів, пояснив. І як завжди сподіваюся, що наступні епізоди будуть. Ще багатшими на такі теми. Єдине, що одразу зауважу, що мене наступного тижня не буде. Е якщо буде епізод, то пан Євген буде без мене, але, але дуже... з кимось цікавим, але якщо, з кимось вийде, цікавим. Та, якщо вийде, Якщо вийде з кимось цікавішим за мене. <гум> От, тому да, я пропущу наступний тиждень. От, Ще раз Женя, дякую. Дякую, що дивились. Як завжди, нагадую про коментарі та підписки власне, на канал Української правди, якщо не підписані. Коментарі, що вам сподобалося, що не сподобалося, оцінки цьому відео, щоб воно потрапляло на очі більшої кількості людей. Також не забувайте про донати. Чим більше грошей ми всі закинемо на наші збройні сили, тим краще вони будуть нищити ворога і можете кидайте. Можете 10 гривень, кидаєте, можете 100 гривень. кидаєте. Головне, робіть це часто і регулярно. Також нагадую про клуб української правди. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то долучайтесь до клубу УП. Наша ваша підтримка дуже допомагає нашій роботі і якості того, що ми робимо. Також нагадую про подкасти, про Ютуб канал уп Подкасти, де заливаються всі наше аудіо. Нагадую про розділ подкастів на Українській правді. Мої колеги роблять багато цікавого, тому слухайте, буде вам щастя. От на цьому все з вами був Федір Попадюк та заступник головного редактора української правди Євген Будорацький. Скоро побачимось. Бувайте здорові!